Енциклопедії, старі книжки, поштівки, кольорові вирізки з газет та журналів, картонні коробки та пожовклий папір все це є елементом колажів, чи радше концепцією думки, беззаперечними сенсами, який зміст несуть у собі речі з минулого, чи можуть вони залишатись актуальними і сьогодні, не втрачаючи своєї цінності, філософія поєднання минулого і теперішнього. Минулого і майбутнього, теперішнього і майбутнього змушує до запитань або навпаки, відповідає, проте залишає після себе ще більше відповідей. Що для нас означає минуле особисте чи суспільне? Чи відрікаємось ми від нього або навпаки, несемо з собою сьогодні, робимо з нього культ, спогад, чи назавжди стираємо із людської пам'яті? Про це, власне, я і думаю, створюючи серію колажів. Де прозирають не тільки речі та неживі об'єкти, але, але й передусім тварини і люди, якою ниткою поєднані ці два світи, тваринний і людський, лишається зародкою.